Слідчі Служби безпеки України зібрали доказову базу щодо вчинення злочинів проти основ національної безпеки України ще двома бойовиками так званої ДНР, яких оборонці України затримали на східному напрямку. В ході слідства було встановлено, що двоє чоловіків, уродженці міста Горлівка Донецької області, ще до початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України, добровільно прибули до так званих мобілізаційних пунктів ДНР. Вони були призначені на посади стрільців, отримали військову форму російського зразка, зброю та снаряди до неї. Після прибуття зазначених бойовиків на позиції вони виконували вказівки російських командирів та командирів так званої ДНР, які були вище за званням або посадою, носили відкриту форму російського зразка з розпізнавальними знаками, здійснювали інженерне фортифікаційне обладнання позицій, візуальне спостереження, а один із них також здійснював евакуацію загиблих та поранених бійців російської армії та так званої ДНР. Наразі двом особам повідомлено про підозру за двома частинами Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада» і частина 7 статті 111 прим.1 «Колабораційна діяльність». Слідчі дії проводили співробітники УСБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.